Віспер. Перегони з коалою. Велосипедний насос, горщик, мотузка. Де він? Тату, що шукаєш? Мій другий гумовий чобіт. Вони були в коробці. Один я знайшов, де другий? Звідки мініваночка для пташок? Я Віспер. Я знаю вашу мову. Як тебе звати? Я коала Каспер. Тут часом не пробігав кенгуру Джої? Здається, ні. Ми граємо в квача. У квача з Джої? Ясно. Він швидкий. Так, дуже. А я дещо повільний. Зазвичай я просто сиджу і жую листя. Може, пограєте в щось інше? Повільне. Ні, Джої любить у квача. Він мій друг. Було б легше, якби я був трохи пруткіший. Віспер, допоможеш? А вже ж! Вір в дива, Віспер знає чарівні слова. Австралійські бумеранги! Це савана! А там Джої! Справді? У коал кепський зір. Каспере, пригальмувати? Може, тоді впіймаєш? Ні, граємо чесно. Я тебе впіймаю. Стій, куди? Може, допоможе пруткий друг? Так, наприклад, гепард. Або повільний, який зможе зрозуміти твою проблему. Заплющ очі. Ти мене чуєш? Допоможи мені. Дене, ти мене чуєш? Це Віспер. Заплющу очі. Віспер, я тебе чую. Привіт, Дене. Це коала Каспер. Привіт, Каспере. Він грає в квача з кенгуру. Не можу його наздогнати, навіть не бачу. Щоб наздогнати кенгуру, передусім треба його бачити. Розумієш? Мій бінокль. Тримай. Бачу, Джої. Я тебе схоплю, стрибунцю. Я тебе бачу. Від коали з біноклем не втечеш. Ти цілий? Так. У бінокль зручно дивитися, та з ним не побігаєш. Залазь на спину. А так можна? Будь ласка, зловіть, якщо зможете. Піймав, майже. І вдвох не упіймаєте. Ти надто швидкий. Упіймав? Ні. Схопив? Майже. Упіймав, упіймав, стривай. Ще трохи. Я швидший. Є! Схопив, вдалося, Віспер. Коали теж на щось здатні. Попався. Отак завжди. Упіймаєш когось, а він... Ловить тебе. Такі правила гри. Вперед! Давай! Не хочу. Маю відпочити. Коали повільні, а Джої надто пруткий. Поласую листям. Каспере, привіт. Це листя на смак зовсім не як бамбук. Зовсім. А коалам смакує. Ви ж грали у квача. Я повільний. Для коал це надто виснажливо. Іноді все не так, як здається.
Каспере, ти... Де ти, друже? Хтось хоче пограти у... Попався. Каспере, я тебе не помітив. Тепер не впіймаєш. І коали на щось здатні. Попався, Дене! Де він? Не бачу. Попався. Коали і панди можуть грати в квача. Навіть з кенгуру. Бувай, Дене! Бувай, Джої! І Каспер! Вір в дива, віспри, друзі, знають чарівні слова. Перерив всю коробку. Чобіт зник. Має десь бути... у траві. Отам. Дякую, Віспер. Як ти його знайшла? Все не так, як здається.